На Закарпатті горить сміттєзвалище в Віршавському районі. Як повідомили в обласному управлінні ДСНС, зайнялося приблизно о 8 ранку. Вогонь охопив 100 квадратних метрів. Пожежу вже локалізували. Ніхто не постраждав. На місці працює півтора десятка вогнеборців. Зараз вони заливають водою пласти сміття. Водночас надзвичайно запевняють, що загрози навколишнім селам немає. Причини пожежі поки що невідомі.